У грудні минулого року у Хнатобі відбувся концерт «Класична феєрія». Всесвітньо відомі музиканти з Германії, Вірменії, США та України виступали для дітей-сиріт, інвалідів та малозабезпечених. На виручені кошти організатори придбали принтер Брайля для дітей із вадами зору навчально-виховного комплексу імені Короленка. Наразі у школі встановлюють цілу тифлолабораторію. Зовсім скоро у цій резервній кімнаті замість ліжечок буде сучасна техніка для навчання особливих дітей. Тут знаходитиметься 3D-принтер, принтер Брайля та спеціальний комп'ютер для створення цифрової графіки. Під час весняних канікул, розповідають працівники закладу, планують повністю звільнити приміщення та встановити апаратуру. Завідувачем лабораторії призначили колишнього випускника школи. Буде стояти стіл великий, на якому буде встановлений 3D-принтер, який теж купили благодаря нашим спонсорам. Размеры будут печататься 3D-моделей 35 на 25 на 45, то есть довольно-таки большие. Это и кости для кабинета биологии, то есть, ну, материал наглядный. Діти навчаються у НВК 13 років. Окрім шкільних наук, посилено займаються музикою. Раніше викладачка музичної грамоти Олена Підгорнова від руки записувала ноти до всіх пісень особисто для кожного учня. Зараз жінка знайомиться з комп'ютерною програмою, яка допомагає оформити ноти шрифтом Брайля. Ця програма створена таким чином, що центральна частина клавіатури на другого ряду перетворюється, ну, якби на брайлівську друкарську машинку. І шість клавіш вони перетворюються на 6 крапок. І от я набираю скрипковий ключ. Після того, як викладачка записує ноти в електронному вигляді, принтер швидко друкує необхідну кількість екземплярів. У нас ніколи не було подобної техніки. В даному випадку ми навчаємося самі. І це не просто принтер, це цілий станок для производства брайлівської літератури. В цьому році ще діти цього учебного заведення вийшли і спіли «Щедрика», вони відкрили концерт. Це було дуже феєрично. І вони таким образом вложили свою душу, частину себе для того, щоб досягти цієї цілі. Окрім нот, на принтері друкують контрольні роботи, підготовчі матеріали до ЗНО з усіх шкільних предметів. Вчителі розповідають, половина листа звичайним шрифтом за обсягом дорівнюється цілому листу шрифтом Брайля. За видачу свідоцтва про право на спадщину стягується державне мито в розмірі 0,5% від вартості майна, що успадковується. На знак подяки організаторам класичної феєрії учні школи заспівали пісні, ноти до яких вони вивчили за допомогою нового принтеру. Один з організаторів класичної феєрії Олександр Дворніченко запропонував дітям взяти участь у новому музичному проєкті разом з оркестром «Масо Слобожанський», який відбудеться восени. Аліка Піхтерева та Дмитро Герасимов, медіагрупа «Об'єктив».